Це у нас наша пероничка. Знімаємо її. Вона вже у нас тут така зірка. На, їж, ну. Їж, їж, їж. Будеш їсти. Опа. О, молодець. Смачного тобі. От такі ми погуляємо сьогодні на вулиці. Тримай. Давай, зайці. Давай, їж. Смачно. Що це на тобі висить, а? На. Їж. Ми трошечки на лапки вже починаємо ставати. Так. Ще не ходимо дуже, але трошечки вже починаємо. Ви такі вердунчики. Давай, їж. Буде тобі рука? Будеш їсти рибку? Давай, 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 давай. Рибку будеш? Тут у нас песик просто ж відволікає. Бобі, замовкни. Бобі нехороший пес. Його закрили. О, давай, їж. Давай я оце підніму. На, на, на. Так, тримай. Бобі, заважай тільки. Тримай. О, молодець. Скавкася наш був. На. Це у нас така пороничка вже трохи, може, зміцніла. Їх так потрохи треба давати. На. Будеш ще? Будеш, Рибко? Будеш, Рибко? Рибко, будеш? Е? Думаєш? Ну, думай. Думай, сонечка, думай. Ти Халюся. Халюся така дівчинка чи хлопчика? З характером такий хлопчика, наверное. Ну, у нас одна пороничка, да? Ну, покажися, яка ти у нас є. Так. О, так. А ну, ні, не вороняй. Давай, я тобі поможу. Давай. О, зараз вориниш і все. О, і воронила, будь ласка. А ну, давай ще. Ага. Будеш їсти? Давай, думаєш? У нас тут ще котик ходить. От там от. Івасик. Івасик, ти теж рибки хочеш? Рибки. Рибка у нас тільки для пані. Ей, а тут ще і Яся ходить. Це спортивна морда. Відволікає. Їж. Що ти такою засередилася? Зараз ми долбанемо Ясю. Яся, не лізь до чужої риби. Це не твоя риба. О, це риба Пташечкіна. Іди. Яся противно стає. Так, Яся. Та що ж ти лізеш, що тут сюди не треба тобі? Обсіли пташку. Такі противні. А ну, давай, давай, давай. І долікають. Так, а що там на тобі садить? Я страшу? На. Це боїться їсти, бо вони ж там бігають. Яся, не відволікай. О! Давай, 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 давай. Ой, молодець. Ну, таким от ми. Правда, темно зараз. Ми вже трохи жвавіше, ніж були. Ось такі от. Пробуємо літати, але ще в руках. Так, будемо відключатися.